освіті відбувається тенденція інформатизації. І в університеті також ми це відчули, тому що студенти перейшли на дистанційну форму навчання, викладачі перейшли на дистанційний режим роботи. Це означає, що ми маємо забезпечити і наявність майданчику необхідного для виконання цієї роботи, і маємо забезпечити інформаційну безпеку для того, щоб ми могли якісно, чітко проводити роботу для усіх учасників освітнього процесу нашого університету. Ми готові прийняти в себе на території департаменту кіберполіції студентів для стажировки, для проходження стажування на території. Ми готові прийняти участь в учбовому процесі, виступати як лекторами, ділитися своїм досвідом і в подальшому співпрацювати.